Доброго дня! Сьогодні на відео буде модернізація системи охолодження інвертора PowerMer, але я думаю, що це може бути також примінено і до інших інверторів. Встановлю платку для регулювання швидкості в залежності від температури. Потестуємо різні режими роботи інверторів і побачимо ефективність системи регулювання. Якщо будете планувати схожу модернізацію, то краще подивіться відео повністю, тому що будуть проведені багато тестів і кожен тест пов'язаний, щоб ви точно розуміли, що саме дасть та чи інша модернізація і як зміниться режим роботи інвертора, які будуть температури, як інвертор зможе переносити максимальні навантаження. Спойлер, що після цього допрацювання інвертор не скидає потужності і працює на 3 кВт потужності без ніяких проблем. Зараз хочу показати деякі варіанти стосовно регулювання швидкості інвертора. Так як є проблема з тим, що вентилятори постійно працюють, хочу зробити регулювання в залежності від температури. З того, що знайшов в наявності в Україні, є дві такі платки. Одна така і друга такого плану. Я їх придбав. Я, в принципі, знав, що ця плата вона не дуже підійде, але коли купував цю, лише ця була в наявності. І потім мені один підписник скинув посилання на OLX, і я придбав ще дві такі платки. Ці відразу кажу краще купувати. Ця плата розрахована на роботу з 4-провідними вентиляторами. В цих вентиляторів є два проводи для живлення і два для, скажімо так, один для керування і один для інформації про оберти. Жовтий це, здається, про оберти інформація, і ці вентилятори керуються саме по цьому 4-му проводу. Тут це сигнальний зелений. По зеленому проводу відбувається регулювання обертами. Шим-сигнал подається на цей провід і регулюємо. Так як в інверторі вентилятор трипровідний, то не можемо регулювати от таким чином. Виходить, що треба регулювати лише по живленню. Типу, змінюємо або напругу, або імпульси, широтно-імпульсну модуляцію, сигнал. І в залежності від цього відбувається регулювання. І, в принципі, так само можна регулювати такою платкою двохпровідними вентиляторами. Це те саме, в принципі. Просто по жовтому проводу ми отримуємо інформацію про оберти. Жовтий провід підключається також до плати. Ось ця плата. Значить, цю платку підключаємо 3 дроти в інвертор. Можна навіть використовувати ці стандартні піни, які є в комплекті. І підключили в інвертор, значить плюс-мінус подається на плату, червоний, чорний. А жовтий, по жовтому буде від вентилятора поступати на інвертор сигнал про оберти. Ми нічого з ним не робимо, просто його транслюємо з входу на вихід. Підключається термодатчик таким чином, що можна прикрутити до радіатора і регулювати швидкість в залежності від температури. Типу, ця плата нам підходить. Має підходить, по крайній мірі, будемо зараз тестувати. А цю просто показую як варіант, що може хтось захоче придбати такі плати. Ну, її можна використати, але шим-сигнал треба подати ще на такий силовий модуль, щоб відбувалося регулювання. Типу шим подається на оці контакти, і тоді вже по силовій частині буде відбуватися регулювання. Ну, так, не дуже зручний варіант, але можливий. Задаються також різні режими роботи, там температури. Тут є 3 виходи на вентилятори, але 2 вентилятори регулюються тільки за рахунок цих змінних резисторів. І один повноцінний канал, який регулює від температури, від термодатчика. Виконання термопари таке теж не дуже зручне. Треба якось думати, як закріпити тоді ще термопару до корпусу. Ну, але також можливий варіант. Я з ним не буду гратись. Відразу експериментую з цією платою, подивимося, що буде виходити у нас. Значить, я підключив блок живлення через кнопку і через амперметр, і вольтметр. Будемо бачити, яка вхідна напруга і струм споживання. Заодно побачимо, скільки саме вентилятор споживає. На виході з плати я міряю вольтметром напругу, щоб бачили відразу, скільки вольт буде на вентиляторі, і осцилографом сигнал. Поміряємо на виході з плати і на сигнальному, на жовтому проводі, який буде давати імпульси вентилятор. Значить, вмикаю живлення. Плата має одну кнопку для настраювання параметрів. Ось так вона виглядає. І от кнопка.
лише одна кнопка, але дуже багато параметрів можна задати одною кнопкою. Треба брати інструкцію, я зараз покажу, як це відбувається налаштування. Ось коротко ця інструкція, я її прикріплю також до відео. Значить, є 3 режими, чи 3 меню. Перше меню відбувається регулювання обертів для холостого ходу, скажімо так. Як тут написано, звичайний режим роботи. Вибирається початкова швидкість вентилятора. Коли я вмикаю вентилятор, саме оця перша швидкість, яку регулює плата. Якщо я натискую один раз на плату, відбувається збільшення напруги. Бачимо 8-9 вольт. Регулювання відбувається також частково там шим-сигнал, такі імпульси. Розмах напруги від 10 вольт до 9. І зміною цієї ширини імпульсу трохи. Але в основному відбувається регулювання саме за рахунок амплітуди імпульсу, величини сигналу. Тому бачимо 9 вольт. Максимально платка трошки занижає. 11,4 вольт, на вході 12 вольт. На дротах ще трохи може втрачатись через струм споживання, все-таки 0,33 ампери. А дроти тут взагалі там волосинки в цих провідниках, можна їх збільшити переріз трохи. Значить, ми виставили оцю швидкість, яка нам потрібна за замовчуванням. І після вимкнення живлення і включення буде саме ця швидкість, яку ми виставили, бачимо, 11,3 вольт. Якщо зменшувати швидкість цю початкову, то натискуємо 2 рази на плату. 2, 2. І після кожного разу, трошки незручно, після кожного натискання, бачимо, напруга зменшується. Якщо ми лишили в такому виді, треба дочекатись, поки світлодіоди перестануть моргати, і це відбудеться збереження налаштувань цієї плати. Зараз дочекаємось. Ця плата зберегла налаштування, вимикаю живлення, подаю знову. І бачимо, оберти в нас лишились на тому ж рівні. Ну, не оберти, а напруга. Оберти ще поміряємо. Зменшив до такого рівня оберти, що вентилятор взагалі відключився. Збільшую. Почав обертатись при 2 вольтах. Зараз замірюємо, які це оберти. 1100 обертів на хвилину. Не впевнений, що досить правильно міряє. Зараз спробуємо зменшити їх ще. 160-200 обертів. Напевно, все-таки схоже на правду. Дивимось, мінімальні оберти 1100. Я зараз закріплю вентилятор і буду заміряти далі. Так, наче має бути видно. На один пункт збільшив 1600. Близько 2000. 2200, 2600, 2900, 3200 майже, 3400, 3600, 3800, 3900, 4050, 4000 майже 200, 4300, 4600, 4800, 5000, 5200. І це вже максимум. Як я напряму підключав вентилятор, то оберти були, здається, в одному вентиляторі 5500, а в іншому 5700 чи 5800. Тому деяке зниження може бути за рахунок меншої напруги. Не знаю, чи це сильно вплине на нагрів. Побачимо. Може ще додаткові вентилятори встановлю.
Значить, на максимальних обертах струм споживання 0,33 А. Звісно, що напряму може бути більший струм, якщо не будемо регулювати, і дроти будуть відповідного перерізу. Значить, тут у нас вказано, що це вентилятор 0,6 А. При 7 вольтах шумить вже не дуже сильно. І оберти 3500. Ну, як варіант, можна близько 2000 обертів зробити. 5 вольт. Ну, мені здається, що буде протягувати і охолоджувати електроніку. 2800 обертів. Значить, яка задумка? Запускаємо вентилятор на 2800 обертів і далі при температурі, скажімо, 50 градусів починаємо збільшувати. ТУ, начало ускорення. По графіку можемо подивитись, що при ТУ відбувається початок збільшення швидкості і до ТД. ТД – діапазон прискорення. Скажімо так, вибираємо діапазон. 50 ми почали прискорення вентиляторів швидкості, і через 20 градусів, наприклад, вже 100% швидкості, максимальна напруга. Значить, від 50 градусів до 70 у нас йде зміна обертів. Від 2800 тисяч, як зараз виходить, до 5200 виходить, напевно, там, чи 5300 буде. Я десь думаю в такому діапазоні налаштовувати, щоб при 50 градусах починалося збільшення обертів і регулювало. Для налаштування цієї температури, початку прискорення, потрібно зайти в меню. В інструкції вказано, що потрібно затиснути кнопку, і світлодіоди повільно заморгають. Натискую. Заморгали світлодіоди, моргає перший і останній світлодіод. Це значить, що 50 градусів виставлена температура. Натискую один раз, збільшую. Два останні моргають 60 градусів. Ще раз натискую, 3 моргають 70 градусів. Далі не можу вже збільшувати. Натискую по 2 рази і зменшую. Знову 2 моргають 60 градусів. Ще 2 рази моргає на 50 градусів, ще 2 рази. Не той режим, так. Дуже швидко треба натискувати по 2 рази. От зараз моргає 45 градусів. Третій світлодіод. Зараз 2 світлодіоди моргає 40 градусів. І середній 35 градусів. Ну і перший 30. Зараз бачимо, перший моргає на 30 градусів. Тому піднімаю, напевно, десь на 50 градусів, щоб від 50 починалось прискорення. В такому режимі. Значить, підтвердження не відбудеться, якщо ми просто залишили плату, нічого не підтверджуємо, то налаштування не приміняться, коли ми змінюємо ці налаштування. Тому треба зайти в меню, змінити налаштування. Наприклад, я змінюю на 2 світлодіоди. І натискуємо ще і тримаємо кнопку. Починає блимати швидше. Це ми перейшли вже в третє меню налаштування цієї дельти температур TD параметра, при якій температурі будуть максимальні оберти вентилятора. Налаштовую, зараз 20 градусів налаштовано. Бачимо, моргає третій світлодіод. Вийшло в меню вже. Знову заходжу в меню. Моргає другий, третій, це 60 градусів. Зменшую, лишаю перший і останній світлодіод на 50 градусів налаштування і затискаю, тримаю, щоб перейшло в останнє меню. В останнє меню моргає третій світлодіод, дельта 20 градусів. Наприклад, хочу збільшити, натискую, і зараз 30 градусів моргає перший і останній світлодіод. І натискаю і тримаю кнопку. Все, зміни підтвердились. Можемо перевірити. Заходжу в меню.
Моргає перший, третій світлодіод 50 градусів. Все правильно, як налаштовував. І натискую, тримаю, щоб до другого меню перейти. Моргає також перший і останній на 30 градусів дельта. Я зменшую до 20 градусів, 2 рази натисну, останній моргає 20 градусів дельта. І тримаю для збереження. Все. Значить, приблизні оберти ще буду регулювати початкові. Близько 2-2,5 тисяч обертів, напевно, буде, там 5, 6, 7 вольт початкові. Далі від 50 градусів починається збільшення обертів, і при 70 вони будуть максимальні. Зараз перевірю, наскільки це буде коректно при нагріванні термодатчика. Ще хотів показати стосовно включення вентилятора. Якщо вимкнути живлення і подати, інвертор у нас вже буде в такому режимі працювати, що він подав напругу живлення і хоче, щоб вентилятор відразу дав йому сигнал про оберти. Деякі люди відписували, що при подачі живлення вентилятор починає працювати затримкою до секунди, і інвертор видає помилку. Я ще це буду перевіряти. Можливо, треба буде заживлювати вентилятори від постійної напруги 12 вольт, а не від виходу на вентилятори. Дивимося, як подаю живлення. Пів секунди затримка точно є. Секунду, напевно, немає. Але інвертор може видати помилку. Треба буде пробувати вже на реальному інверторі. Так, до секунди затримка. Подивимось, поекспериментуємо вже з інвертором тоді. Набрав гарячої води, 80 градусів температура. Близько 3000. Занурюю термопару. Так, оберти максимальні. Скільки може дати при цій температурі. Зараз спробую трошки. Винурив її. Витягнув її трохи. І оберти зменшується. Так, десь не попав на 4200. – 3800. Наче працює так, як і задано приблизно. Зараз 70 градусів. На 70 градусів також має бути максимальна швидкість обертів. Добре, давайте зменшимо оберти майже до мінімальних. Налаштування зараз приміниться, світлодіод перестане моргати. Так, 1100 обертів. Занурюю в гарячу воду. Коректно відпрацьовує. Розбавив трохи воду. 60 градусів, 57. Оберти мають бути не максимальні. Так, 1070. Додає оберти. $3700. Дійсно, оберти не максимальні. Значить, заданий алгоритм працює. $3700. Зараз спробую розбавити на 50 градусів. Подивимось, як буде при 50 градусах. Так, 50 градусів.
може і не почне збільшувати оберти, але мав би, напевно, збільшити трохи. $1500. Ну, дійсно, трохи збільшив оберти. 1800, 1900. Вода, напевно, трохи охолонула і скинув оберти. Ну, працює. Алгоритм працює, налаштування працюють. Там уже можна буде більш детально підбирати параметри під час встановлення в сам інвертор. Хочу ще показати сигнал від цього жовтого провода вентилятора, який підключається до інвертора, по якому інвертор отримує інформацію про оберти. Таким чином він виглядає. І коли збільшую напругу, його і амплітуда збільшується. Ну, це максимальне. Близько 4 вольт показує рівень сигналу. Ну, в принципі, схоже із напругою. Це, грубо кажучи, напруга живлення у нас вентилятора. Підключив ще один вентилятор в мене був, такий Дельта, струм 0,2 А. На цю ж саму платку підключив. І спробую. Цей вентилятор Дельта, він такий типовий серверний, дуже гучно працює. Зразу бачимо, і струм у нас збільшується. По потоку повітря, в принципі, вони схоже дають. Бачимо, гул з'являється, коли кріпимо до корпусу. З цим так само вентилятором, тому його можна якось прорезинити або просиліконити по корпусу. 0,55 А, плата розрахована на 0,8 А максимальний струм. Нехай попрацює в такому режимі, подивимось, чи не буде грітись часом. Нічого не нагрівається на платі, там до 30 градусів чи там 35 може максимум. 28. Ну так, легенький нагрів є, але не критично взагалі. 0,5 А без проблем, напевно і 0,8 витримає, якщо треба буде. Теоретично, напевно, можна підключити навіть на одну таку плату 2 вентилятори. Типу, живлення в них спільне буде загальне, а жовті дроти сигнальні окремо від одного вентилятора і від іншого. Просто в такому варіанті можна налаштувати для кожного радіатора свій температурний режим. Якщо гріється один радіатор, то буде охолоджуватись краще, якщо гріється інший, то охолоджуватись краще буде інший. Тому я буду встановлювати дві плати окремі. По роз'єму для підключення бачимо, що треба перепіновувати. Мінус співпадає, а плюс і мінус треба змінити місцями. Там є такі спеціальні фіксатори, і треба на нього натиснути, витягнути пін і переставити в інше місце. Тому плюс-мінус міняю, плюс і сигнальний міняю місцями. Витягнути пін досить складно, але треба чимось гострим натиснути. Там є такий цей спеціальний фіксатор, ми його, грубо кажучи, натискуємо і загинаємо, щоб він нам не заважав витягнути. А потім вже коли витягнули, то його треба підняти догори, і він защелкнеться в роз'єм на нових місцях вже. Значить, плюс вставляю посередині, я підняв цю штуку, яку я відгинав, нею доверху. Все тримається. І сигнальний.
Все, ось так виходить. Тепер у нас все співпадає. Не дуже там ідеально. Бачимо, можна ту защолку відламати, але триматись буде і працювати буде. Мінус, плюс і сигнальний. Нічого паяти не треба. Все просто підключається. Вмикаю вентилятор. Зменшую. Все працює. Стосовно встановлення вентилятора в корпус, під час контакту з корпусом відбувається деякий гул. Чуємо. Передається вібрація від вентилятора до корпусу. Тому бажано його встановлювати через якісь прокладки або силікон може. Вмикаємо максимальну швидкість. І чуємо такий характерний гул. Якщо трошки віддаляємо, то гул не такий виражений. Вентиляційна решітка також трохи впливає на потік повітря. І коли я прислоняю вентилятор, деякий шум з'являється. В ідеалі, щоб її взагалі тут не було, вирізати її, якусь сітку поставити. Ну то вже хто як захоче. Трохи заважає вона потіку повітря. От зараз я даю через деякий зазор, але не притулюю до корпусу і є шум. Ну а коли торкаю до корпусу, то додається ще гул. Ну, але якщо зменшити швидкість, допустимо до такого рівня, близько 2000 обертів, і встановити через прокладки вентилятор, то шум невеликий буде. Додаю швидкість. Стосовно встановлення вентиляторів у корпус, було багато ідей і від підписників. Наприклад, розвернути вентилятор, щоб він видував не назовні, а всередину дув, продував, може на зменшеній швидкості, і з цього боку підхоплювали інші вентилятори повітря. Встановити їх десь тут і щоб видувало. Цей варіант має право на життя. Встановити тут вентилятор і видувати назовні на меншій швидкості. Гаряче повітря буде підніматись догори і розходитись. Можна спробувати і взагалі без цих вентиляторів просто розвернути рідні, щоб дули всередину. Це 60 на 60 мм вентилятори, і щоб встановити, наприклад, з цього боку і продувало через решітку, треба прибирати кнопку і там якось ще він поміститься тут. З цього боку складно, 60 на 60 він тут не влазить. Плата йому заважає, ця інтерфейсна. Можна її трошки змістити, тоді влізе. І по висоті трошки решітки замалі. Зараз повітря забирається через фільтр і продувається на той бік. І якщо забирати його знизу, то треба буде встановлювати фільтри додатково знизу. Або продувати частіше, відкривати корпус і продувати від пилу. Тому якщо дуємо знизу до верху, встановлюємо ще фільтри знизу. Я зараз спробую рідний варіант встановлення, продування зверху донизу. Подивимося, що вийде з цього саме при регулюванні обертів від температури. Поки що тестую в такому розміщенні, в горизонтальному, потім може вертикально встановлю, якщо буде в цьому необхідність. Встановив такі із двостороннього скотча прокладки. Трошки зменшилась вібрація, але треба враховувати, що самі болти також дають вібрацію. Тому може взагалі краще його повністю на силікон просиліконити і приклеїти. Завивання все одно є, навіть на невеликих обертах. Але воно вже не так чутно.
Це максимальні оберти. Десь на такому рівні лишаю. Так, нижній вентилятор я підключив. Значить, перший йде знизу чорний, потім жовтий і потім червоний зверху. Роз'єм цей перепінований, тому навпаки червоний і жовтий йдуть. Це вже перепінований. А там, як з заводу було, мінус знизу, посередині сигнальний посередині і зверху червоний. Зараз буде перше включення. Термодатчик ще не встановлював. Подивимось, чи не видасть інвертор помилку відразу. Запускаю. Вентилятор працює. Оберти невеликі. Порівняно з лівим, правим ледь обертається. Встановив термопару, прикрутив до існуючої від інвертора. Запускаю інвертор. Так. Ледь помітно оберти цього вентилятора. Якщо додаю. Ну, звісно, так. Набагато більше. Зараз буду вмикати навантаження, подивимося, чи буде аварія, чи ні. Другого вентилятора не чутно, той завжди один, потім інший. Даю навантаження, так. Значить, зменшую оберти взагалі до мінімуму. До нуля, вірніше, до зупинки. Помилку видав. От зараз взагалі немає обертів. Температура це у нас малий радіатор 22 градуси. Додаю на один крок. Це буквально одного кроку достатньо для того, щоб не видавав помилку. Встановив температурні датчики. Один прикрутив до цього існуючого зверху і другий там прикрутив також до існуючої термопари. Той другий було досить складно відкручувати, вірніше прикручувати навіть, але під таким кутом, в принципі, це реально. Думав його закріпити на кліпсу пластикову сюди, але погано тримається і не найкращий варіант, а отак, в принципі, нормально. Стосовно цих пінів, я зняв оці пластикові кліпси і одягнув термоусадку, щоб в такому варіанті вони глибоко туди в роз'єм встають і не випадають, взагалі тримаються досить жорстко. Можна ці пластикові трошки підточити, зменшити їх довжину, тоді також в принципі влізе. Але мені так здалось краще. Ці пластикові кліпси так виглядають. Їх просто за шапку можна пасатижами взяти і витягнути. І потім так само вставляються, просто защелкуються. І все, і вона тримає. Я отакими знімаю їх. Так, і витягую. Встановив плати. І виходить така ситуація, що інколи спрацьовує захист. Інвертор не бачить, напевно, оберти вентиляторів і видає помилку. Помилка потім зникає, коли вентилятори починають обертатись і він бачить їхні оберти. Але інколи є помилка. Це не кожного разу відбувається, але зараз подам навантаження. Зараз коректно запустив, без помилки. Виникла помилка по одному вентилятору, по другому. Перший запустився без помилки, другий з помилкою. І неважливо, які я оберти виставляю, початкові, чи там 20%, чи 40-50%, все одно плата запускає з деякою затримкою, там пів секунди. Виникає помилка. Можна її просто банально відключити, цей зумер динамік, я вже тестував, в принципі нормально працює.
помилка з'являється на секунду, потім зникає, інвертор не вимикає вихід 220 і все коректно працює. Незалежно від навантаження, чи то 3 кВт, чи то 100 Вт, ну, чи скільки там 260 вмикаються вентилятори, мінімальних обертів вистачає, можна налаштувати там 20% і помилки не буде виникати при тих обертах. Він не контролює, що при більшому навантаженні йому треба більші оберти. Оберти можуть бути хоч якісь мінімальні, там 800 чи 1000 обертів, наприклад. Даю ще раз навантаження. Один запустився. І другий. Цей раз коректно. Можна додати швидкості. І по другому вентилятору. Це десь приблизно відсотків 30-35 може. Якщо рахувати, що кожне натискання це 5% від максимальної швидкості, від максимальних обертів, то це десь 30-35% зараз. Даю ще навантаження. Бачимо, оберти хоч і більші, але помилку видав. Тому найпростіший варіант: можна встановити плати, відрегулювати просто і нічого більше не робити. А складніший трохи підключити плати до 12 вольт, знайти точку, і щоб вентилятори постійно обертались на якихось мінімальних обертах, наприклад, 5 або 10% від максимальної швидкості. Зараз зменшу оберти до 20% і подивимось, до скількох прогріються датчики, радіатори. Запустились вентилятори. Бачимо такі температури. Близько 50 градусів відбувся запуск вентиляторів по радіаторам. Дросель доходив до 75 градусів приблизно. Трансформатор був майже 60. В принципі, це такі ж температури, як і в оригінальному виконанні, коли ніякої модернізації не було по охолодженню. Це просто холостий хід, коли в нас інвертор прогрівся і відбувся запуск вентиляторів. А вже далі, чи справляться вентилятори на таких обертах, це зараз 20%, чи справляться вони з охолодженням, подивимось. Бо раніше, після 3 хвилин роботи вентиляторів, були такі температури: 34-37 по радіаторам, дросель великий 26, значить трансформатор і маленький дросель по 52 градуси. На ці температури треба орієнтуватись, тому що на невеликих обертах може не справити система охолодження вентилятори. Бачимо зараз трансформатор 45, в принципі нормально. Дросель трошки ще багато, але має охолонути. І з секундоміром засік, скільки будуть працювати вентилятори. Раніше приблизно на 3 хвилини включались, але то було більш активне охолодження, більші оберти. І зараз, напевно, буде, може, хвилин 5 працювати вентилятори на 20%. Звук від вентиляторів ледь чутно. В такому режимі, в принципі, інвертор не викликає дискомфорту, навіть якщо це буде в тому ж приміщенні, де ви знаходитесь. Ну, можливо, в коридорі, то взагалі без проблем. Оберти не регулюються зараз, вони 20% мінімальні, скажімо так, які виставив. Якщо була б температура більше за 50 градусів, то відбулось би регулювання, тому що в мене на даний момент швидкість 20% мінімальна, температура початку 50% і максимальні оберти при плюс 20 градусах. Типу на 70 градусах вже максимальні оберти будуть. Але температура менше 50 градусів, тому лише мінімальні оберти, які виставив тут. 4 натискання кнопки по 5%. 7,5 хвилин працювали вентилятори, ну майже 8. 33 градуси, 37. І з минулим охолодженням так само було 34-37. Ну, досить точно. Значить, приблизно при таких температурах відключається охолодження взагалі. Дросель великий 32 градуси, тоді був 26, трансформатор, зараз 42, 52 був, дросель 58-51. Такі дані по температурам, в принципі, в такому виконанні може працювати. Періодично будуть включатись вентилятори, там на 7 хвилин продувати, і далі знову нагріється по радіаторам, вимкнуться, вентилятори продує.
Зараз спробую при невеликому навантаженні від мережі, як буде відбуватись нагрів. Підключив мережу і інвертор видав помилку і по першому вентилятору, і по другому. Якщо в меню вимикаю помилку по біперу, то на екрані засвічується, але звуку ніякого немає. Тому також можливий варіант просто вимкнути помилку і працювати із платами з регуляторами обертів. Зараз починається заряд, струм 70 А. Під час заряду більше нагрівається великий радіатор з лівої сторони. І при збільшенні температури більше 50 градусів будуть збільшуватись оберти вентилятора. Акумулятори не сильно розряджені, тому температура сильно не виросте, але трошки має збільшитись. Пройшла хвилина десь, 46 градусів. Нагрів продовжується. Струм заряду 70 А. Чуємо, вентилятор трохи збільшив оберти. Саме лівий. Правий не збільшує, тому що ще збільшив, тому що температура на правому 38 лише. Ще збільшу. Струм заряду 70 А. От таким чином відбувається регулювання. Є необхідність підняти оберти, і він це робить. Звісно, коли буде відбуватись постійний заряд на 70 А, то оберти будуть, напевно, максимальні. Бо цей радіатор досить суттєво нагрівається. Але під час заряду немає необхідності, щоб і цей вентилятор правий працював на всіх обертах, лише лівий. Правий також працює, але не такий нагрів у нього, бачимо, 40 градусів. Дросель нормально, трансформатор поки що також. Лише нагрівається великий радіатор, сильніше за всі. Струм заряду 70 А. Чуємо, вже оберти досить такі великі, напевно, 50% приблизно від максимальної, але все одно це не максимальні. Щоб зрозуміти максимальні оберти, давайте додамо. Це приблизно максимальний. Це десь відсотків 70, напевно, оберти зараз. Все одно це набагато тихіше, ніж було би, якби це 100% були оберти завжди. Так, заряд вже зменшився, тому температура не буде рости так активно. Навантаження 500 Вт, робота від мережі, режим байпасу. Оберти не збільшуються вентиляторів, вони на рівні 20%, 4 натискання кнопки. Температури по 30 градусів, 34 трансформатор, 56 дросель, все остиває, температури не ростуть, тому в режимі байпасу реально вистачає мінімальних обертів, навіть тих же 20%, може і 10%. Немає резону збільшувати, як зробив виробник, на всю швидкість оберти, там просто нема регулювання. І чуємо, як зараз працюють. Давайте я збільшу обидва вентилятори на 100%, як вони працювали раніше при такому навантаженні. Це один вентилятор і інший. Я думаю, різниця трохи є. Добре, зараз зменшую оберти, як були, і даю навантаження 2 кВт, наприклад, від байпасу. Спробуємо від мережі. Я думаю, що температури будуть приблизно такі самі, але перевіримо. Звісно, що на таких обертах дросель буде краще охолоджуватись. Він буде 30 градусів чи 40, але чи є в тому необхідність, він може переносити такі температури без проблем. Робота від мережі в режимі байпас. Навантаження майже 2,2 кВт. 10 хвилин пройшло. Температури невеликі. Дросель 55 градусів, все остальне холодне. Тому неважливо, яке навантаження в режимі байпас від мережі, можна
зменшувати оберти. Зараз 20%, 4 натискання кнопки. Я ще спробую одне натискання, щоб взагалі були мінімальні. Цікаво, які будуть температури. Але бачимо, що в режимі байпас можна зменшувати оберти дуже сильно і нічого не буде перегріватися. Пройшло 10 хвилин, робота від мережі, 500 Вт навантаження, температури невеликі, 61 градус дросель малий, це оберти зараз 10%. 2 натискання кнопки. На одному цей вентилятор працює, а лівий не хоче. Зараз я продемонструю. Взагалі вимкну, помилка, одне натискання, правий вентилятор працює на 5%. Лівий зупинився. Одне натискання 5%. Видає помилку. Не запускається. Ну, вірніше, він може і запускається. Він обертається на якихось обертах, але то вже мало. Тому ще раз натискаю і додаю 10%. От. Це, скажімо так, мінімальний режим, але це майже безшумний режим. В режимі байпасу такий варіант можливий. Коли вентилятори постійно обертались на великій швидкості, раніше температури при мережі 500 Вт навантаження були такі. В принципі, всі такі само, лише дросель був 37 градусів малий. А зараз при регулюванні обертів він 60, 55, 60 градусів. Тому такі дані. Встановив інвертор вертикально і послідуючі тести буду вже проводити в такому режимі. Тому що якась логіка є в тому, що вентилятори зараз працюють не в оптимальному режимі, тому що гаряче повітря піднімається догори, а вентилятори хочуть його затягнути вниз і продути. Поспостерігаємо, як буде так працювати, і, можливо, переверну вентилятори, щоб дули доверху. 12 хвилин працює при навантаженні 520 Вт. Температури, в принципі, такі самі, як і в горизонтальному положенні, коли лежав він. 55 на дроселі максимум. Тому в режимі байпасу можна зменшувати оберти, це зараз 10%. Ледь чутно. 2 натискання кнопки, мінімальні оберти. Значить, в режимі байпасу можна зменшувати значно. І більше, напевно, немає сенсу проводити якісь тести в режимі байпасу. Далі проведу тести при різних навантаженнях в роботі від акумуляторів і потім режим заряду. Також подивимося, які будуть температури і як будуть регулюватись оберти. Робота від акумулятора 10 хвилин, навантаження 560 Вт, температури бачимо невеликі, 40 градусів радіатор великий максимум, на цьому 36 і так далі, 55 дросель. В принципі, 10 хвилин без проблем. Вентилятори 10% зараз працюють, більше оберти не додавались. Як варіант для таких навантажень можна зробити, щоб при 40 градусах було збільшення обертів. Скажімо, спочатку працює на 10%, а потім при 40 градусів починається збільшення обертів і до 60 максимальні, або до 70, отак 40-30 налаштувати. Також можливий варіант. Півгодинки протестую, яка буде температура ще через 20 хвилин. При навантаженні 500 Вт. Пройшло 33 хвилини. Навантаження 565 Вт. Робота від акумулятора. Температури такі. 52 градуси дросель. Все інше, в принципі, холодне. Радіатор великий 42 градуси. Трансформатор до 40 не дійшов. Гарні результати. Вентилятори працюють на 10%. Зараз оберти мінімальні. Підключив навантаження 1,7 кВт. Температура на великому радіаторі зростає. І на малому, в принципі, також. Оберти були мінімальні 10%, зараз трошки збільшились. Може 15%. Робота від акумулятора 3,5 хвилини, 1,7 кВт. Оберти трошки збільшились на малому і на великому. Чуємо, ще збільшується. В принципі, поки що не критично. Температура дроселю малого 56 градусів. Трансформатор 44. Ну, напевно, десь відсотків 20-25 зараз так, по слуху.
Але не сильно шумлять. Вірніше, взагалі не шумлять. Ледь-ледь чутно. Пройшло 10 хвилин. Робота від акумулятора 1,7 кВт. Оберти потроху збільшуються, але не сильно. 56, 50, 27 градусів, 46, 57. Взагалі ніяких проблем. Оберти чуємо які. Зараз спробую ще раз на всю включити їх. Побачимо різницю. Ну, я думаю, все очевидно. Звісно, що на таких обертах температури будуть ще кращі, але автоматичне регулювання поки що працює добре. Зараз навантаження 2,5 кВт, робота від акумулятора 4 хвилини, температури досить суттєві. Малий радіатор наближається до 70 градусів. І вентилятор, який його охолоджує, збільшив оберти, напевно, вже на максимальну швидкість. Не критично, але нагріви є 70 градусів. Пройшло майже 10 хвилин, 2,5 кВт навантаження, робота від акумулятора, 73 градуси малий радіатор, вентилятор працює, напевно, на максимальній швидкості, а на великому радіаторі не на повній швидкості, 55 градусів. Трансформатор і дросель малий в нормі. Цілком нормально, непогано. Я би, напевно, встановив 60 градусів, щоб були максимальні оберти вже не плюс 20. Скажімо так, 40 починати збільшення обертів і на 60 завершити. Так, 40 і 20. Я думаю, це буде такий більш кращий режим для роботи транзисторів. Тому що такі великі навантаження від акумуляторів будуть не завжди. Ну, у мене точно буде не завжди, і це дасть змогу транзисторам працювати краще і довше. А на 500 Вт навантаженні, то оберти будуть все одно невеликі, бо нагрів буде менший. Так, 16 хвилин пройшло, навантаження 2,5 кВт, секунд на 20 навантаження відключалось по перегріву. Ну, температури в цілому нормальні, 71 градус на малому радіаторі, дросель потрошку прогрівається, ну, не критично. Так, навантаження зараз немає. І температури, бачимо, активно спадають. І оберти зменшуються. Відбувається регулювання. Чутно оберти зменшуються. Нормально, система працює так, як і має, згідно заданих параметрів. Пройшло ще хвилин 5, температури впали до мінімальних і оберти зараз 10% на самих мінімальних обертах вентилятори працюють. Ну і ще, напевно, через хвилинку-дві відключиться взагалі, бо немає навантаження ніякого. Зараз відбувається заряд акумулятора. Струм 62-63 А по цьому дисплею і 70 фактичний. Півгодини триває заряд. Температури такі, дросель 88 градусів.
великий радіатор 63, не максимальні оберти, і малий радіатор також не максимальні оберти. Можна збільшити оберти, виставити, щоб при 60 градусах були максимальні. Як варіант, і тоді може і дросель буде мати меншу температуру. В принципі, думаю, для нього це не критично, 88, але досить суттєвий нагрів. Дав навантаження 3 кВт, 3,03. 3 хвилини поки. Температури активно ростуть, радіатор малий дуже активно. Оберти збільшились, в принципі, вже до максимального рівня на малому радіаторі. Пройшло 7 хвилин і видно, в якийсь момент інвертор скидає потужність, скидає напругу і потужність зменшується. Зараз 230 вольт, потужність 3 кВт. Коли температура близько 93 градусів, він скидає потужність. Скинув напругу 220 вольт, 90 градусів. 9 хвилин пройшло часу. Тримається температура в районі 90 градусів на малому радіаторі. Підвищення не спостерігається, але і потужність не виростає, тому що температура не зменшується і напруга не підвищується відповідно. Такий режим роботи. Все, вимикаю навантаження. Ще через 1 хвилину температури вже такі. 70 градусів на малому радіаторі, на великому 55, дросель 63. Оберти активно зменшуються. Стосовно живлення вентиляторів напряму, щоб вони не вимикалися, пошукав трохи на платі, звідки можна заживитись. Значить, плюс іде напряму 12 вольт, він не розривається. Плата керує по мінусу включенням вентиляторів, і тому треба подати мінус 12 вольт на вентилятори окремо, і тоді вони будуть завжди обертатись. Значить, знайшов мінус, можна взяти з цієї плати керування, там де прорізь, між ними немає піна, це 2 мінуса. Але все-таки бажано брати більше від джерела живлення. Ось знаходиться блок живлення, з якого береться 12 вольт для вентиляторів. Плюс з цього діода він з'єднаний напряму, іде на вентилятори, можна продзвонити. Мінус береться от з цього конденсатора і просто керується, включає, виключає плата управління. Далі на відео я покажу по підключенню постійного живлення, мінуса, де я його взяв. І ця інформація буде неправильною, так робити не треба, бо я помилився. І просто показую свою помилку і які були в цього наслідки, і потім вже як зробити більш коректно. І найпростіше, якщо взяти, можна з цього конденсатора, от верхня точка, це мінус також. Я підпаяюсь і покажу. В принципі, напевно, можна з сюди брати, але просто воно йде через цю плату з мікроконтролером, і хоч і струм невеликий, 1 А на 2 вентилятори, але напевно краще взятись напряму від джерела живлення, ніж з тої плати. Стосовно споживання. 40 мА зараз споживає вентилятор на 15% обертів. Якщо взяти 2, 0,08 А, 12 вольт, 1 Вт. Типу 1 Вт вентилятори будуть споживати енергії, якщо будуть постійно обертатись на таких обертах. Якщо 20% це вже 50 мА, типу 100 мА на 2 вентилятори, 1,2 Вт. Також не дуже багато, але в такому варіанті у нас не буде помилки по обертах. Вентилятори зразу запускаються. Я зараз вимикаю. Не буде помилки ніякої по вентиляторах. І буде легенька продувка всього корпусу. Бачимо, тільки включив відразу. Пішов запуск вентиляторів, помилок немає, вихід. Інвертор подав 220.
І в такому виконанні буде легенька продувка, завжди не буде нагріватися і дрослі до 70 градусів в режимі очікування. Трансформатор також краще себе буде почувати. І, ну, я вважаю, краще напряму заживити. Значить, підпаявся, взяв мінус, протягнув. Ось провід. І зразу у штекера завів напряму. Значить, підключив я платки. Працювало нормально. Потім вирішив зменшити оберти і інвертор видав помилку. Ну, типу, що мінімальні оберти. І в цей момент з одної платки пішов дим. Я відразу вимкнув живлення і почав аналізувати, в чому причина. Ну, спочатку, що саме вигоріло. Міряю по платі коротке замикання по живленню, по входу. І по входу бачу, що стабілізатор стоїть на 5 вольт, 79L05. Подумав, що з ним проблема, або конденсатор по входу також стоїть. Випаяв цей маленький конденсатор, вони інколи буває, стріляють, знаю, в КЗ. І стабілізатор. Коротке замикання не пропало, думаю, ну в чому ж тут причина? По входу тут діод шотки стоїть, нічого більш такого немає. А цей конденсатор не замітив з самого початку. Якось він так в стороні стоїть і на нього не звернув увагу. В общем, такий конденсатор стоїть по входу, 47 мікрофарад, 16 вольт. І його прошило в короткому замиканні. Він потік і так далі. Замінив на 35 вольт, 33 мікрофарада. Чому так сталося? Почав заміряти напругу. Значить, міряю відносно плюса. Значить, плюс береться з плати, який виходить напряму. Вмикаю інвертор. Зараз вентилятори не підключені, помилка. Міряю відносно мінуса, який виходить з плати. Значить, під час підключення дроту бачимо 24 вольти. 22. Ще раз. 22 і потім зменшується. Ще хочу осцилографом глянути на сигнал. З осцилографом наче нічого такого не бачу. Лише фронт до 12 вольтів, все. Значить, просто прибор так відображає цей. Спробую іншим заміряти ще. Нормально, нічого такого. Ну, може так співпало. І просто така якість конденсатора виявилась. Цей раз буду вже запускати на відео. Підключив плати, як повинні бути. Подаю живлення. Нормально наче. Вентилятор обертається. Ще раз вмикаю. Додав трохи обертів. Запускаю. Аналогічно. Ну це взагалі цікаво. Значить, цей раз у нас вилетів, напевно, вже інший конденсатор на іншій платі. Хоча не 100%. На другій платі також вийшов із ладу конденсатор, вздувся і задимів. Я допустив помилку під час підключення цього мінусу. Я взяв його в цьому місці. Тестером продзвонив, що наче він дзвониться з мінусом, який на цьому конденсаторі. Але він дзвониться просто через трансформатор, через обмотку. Я підключив, грубо кажучи, на обмотку трансформатора, на збійний струм, скажімо так.
Просто тестером дзвониться він напряму, там 0 Ом, чи може 0,03 Ом опір. І я його не врахував. Вважав, що він майже такий самий, як і опір щупів, опір провідників до щупів. Не перевірив достатньою мірою по платі, бо там відстань досить маленька і тяжко розглядіти, але потім вже розглядів і зрозумів свою помилку. Значить, я підпаяв до конденсатора, і цей конденсатор, його вивід йде по дорожці і до трансформатора напряму. Цей вивід з'єднаний із діодом, бо це не випрямлена напруга. Ну, був неуважний, так робити не треба. І якби зняв плату, я би відразу це побачив. А так вже по цій щілині було трохи складно розгледіти, але можна було б, якщо постаратись. Тому зараз буду шукати інший варіант підключення. Зараз повернув мінус на плати із плати керування взяв. Вже через 2 запобіжника на 1 А, щоб точно нічого не згоріло. І поміряю, що ж там в мене було на тому виводі, там де змінний струм. Ну, напевно, просто що змінний струм і конденсатори не люблять таку напругу. Він був не зовсім змінний, тому що один вивід брався з трансформатора, інший від плюса випрямлений. Але загалом не те, що треба. Зараз, може, тестер покаже, яка там насправді була напруга, якщо змінний струм міряти. Так, підключив тестер поки що, значить, на плюс. І до цього дроту, який виходить з трансформатора, міряю поки постійний струм, побачимо, що він покаже. Так, починає запускатись. Трошки страшно, чесно кажучи. Щоб нічого не згоріло. Наче працює. Значить, на тому дроті 12,5 вольт, начебто показує, все коректно, коли інвертор запущений. Якщо змінний струм міряти. Немає нот. Не впевнено міряє, ну, начебто і постійна складова. Підключив паралельно до тестера осцилограф. Один щуп на плюс, інший на цей мінус, який я помилково взяв з плати. І начебто тут показує 12,5 вольт постійний струм. Тут включив змінний струм і бачимо нашу змінну складову. Розмах 20 вольт доверху, 15 донизу, ну, грубо кажучи, 40 вольт, якщо пік-пік міряти від верху донизу. І частота там 120 кГц, або інколи 1 МГц показує, ну, скоріше, ще 100 кГц. Ну, таку напругу я подав на конденсатори, на вхід. Цікаво, що плата і сам стабілізатор не вигорів, працює непогано. Конденсатор я там замінив на інший. Ну, звісно, від такого конденсатори нічого крім пшика зробити не можуть. Вони не розраховані на таку напругу, на таку роботу. Але бачимо, що тестером ми не завжди можемо побачити, що там є насправді. І я так само пробігся по точці. Я перевірив, грубо кажучи, що дзвониться мінус конденсатора з тим конденсатором. Я розумію, що то конденсатори вони стоять сині на обмотках котушки. Просто був неуважний, не додивився і не туди підпаяв. Не треба було туди підпаюватись. І отримав цю змінну складову, яка спалила конденсатори. І з першого разу я не здогадався, мені знадобились 2 конденсатори, щоб я вже точно зрозумів, що щось тут не то. Контакт мінусовий цього конденсатора. От ось цю дорожку бачу, можна її зачистити і підпаятись прямо до дорожки, але не хочеться її зачищати. А розгледіти отам, де йде дорожка, досить складно з тої сторони. Тому, як варіант, якщо не хочемо заморачуватись, може дійсно простіше взяти мінус сюди для постійного живлення вентиляторів. Ну або не брати постійне живлення і з роз'єму брати там, де є періодичне включення вентиляторів. Все-таки припаявся до доріжки, мінусова доріжка. Зверху плюс там бачимо, а знизу мінус. Якщо немає досвіду роботи з паяльником, то припаятись буде досить складно. Велика теплоємність доріжки відбирає тепло. І потрібно добре зачистити контакт, так, наче тримається непогано.
Буду лишати, напевно, таким образом підключення. Попрозванював, не зміг знайти, де так простіше підключитися, щоб доступне місце було. Наче ця шина також з'єднана з мінусом і контакт сонячного входу. Але також підключатись туди не дуже зручно, тому лишаю так. Значить, до цього дроту, який там підпаяний, підключив також тестер і осцилограф. І подивимось зараз, яка буде форма сигналу і величина напруги. Значить, напруга, в принципі, коректна. Так, інвертор зараз запуститься. Є, напруга лишилась. Змінної складової, бачимо, немає. Переключу зараз. Зараз збільшив сигнал і бачимо, що від 12,6 до 11,6 вольт коливання сигналу. Ну, грубо кажучи, 12,4, тут так само. Змінної складової немає взагалі, значить підключення цей раз правильне. Це добре. Можу брати тоді цей мінус і повертати до плати. Вже через запобіжники буду підключати на всяк випадок. Підпаяв на вхід мінус, той, який планую. Запустились вентилятори. Вихід інвертора також запустився. Диму немає. Це вже гарна ознака. Стосовно того, що на вхід прийшов змінний струм. Там плюс іде через діод шотки по живленню. Он той діод, і плюс іде через нього. А мінус напряму йде на конденсатор, і по цьому мінусу якраз прийшов змінний струм. Конденсатор, я думаю, задиміли не скільки через змінний струм, тому що один вивід все-таки йшов через діод, а більше через напругу. Ми бачили, що пік-пік напруга була 40 вольт змінного струму. І стабілізатор міг вилетіти, він на 30 вольт, здається, його напруга. Тому на виході не знаю, чи конденсатор погано. Напевно, я думаю, що стабілізатор на нього не пропустив, хоча він по мінусу також йде, але не була там велика напруга. Тому ці конденсатори не буду замінювати. Цей замінив, він вже не був на тій високій напругі, а той другий, танталовий, який я вже замінював, він також був на високій напругі, і хоч він і на 35 вольт, може його заміню. В принципі, значить, працює, все нормально, оберти, бачимо, регулюються. Все нормально. Буду тестувати. Перевіримо, наскільки ця схема підключення до цієї точки працює, але має бути все добре. Наступні тести планую провести з перевернутими вентиляторами, щоб дули доверху. Бо всі інші тести, в принципі, з таким розміщенням вентиляторів проведені, там нічого нового не буде. Навіть те, що вентилятори будуть постійно працювати, лише температури будуть просто стабільні завжди. Зверну вентилятори догори, щоб продували в той бік, наверх. Тут скотчем ще закриє отвір. Це такий стандартний варіант цього кожуху. Запустив інвертор, продувка знизу до верху, таймер включив. І буду спостерігати по температурам, наприклад, через півгодини, які будуть температури, по дросселі в тому числі. Повітря зняв з цього боку, і з цього боку аналогічно зняв фільтр для повітря. Навіть якщо лишати в такому варіанті продувка знизу до верху, то на вході треба бажано встановлювати фільтри. Зараз повітря більш простіше проходить до верху, немає перешкод у вигляді фільтрів, але пил буде всередині накоплюватись, тому що на вхід буде поступати без фільтру. Нагадаю, зараз встановлений режим охолодження 15% мінімальна швидкість, 3 натискання кнопки, 50 градусів і 20 перехід до максимальної швидкості. Пройшла вже майже година, 53 хвилини. Температури вражають. 25 градусів на великому радіаторі, 22 на малому. Дросель також 50 градусів. Ну, в принципі, дросель був
І тоді при продуванні вниз близько 50 градусів, але в цілому все ідеально. Оберти 15%, навантаження немає. І далі вже почнуть тести під навантаженням. Так, робота від акумулятора 560 Вт. Температури це півгодини, 31 хвилина роботи. Вентилятори працюють на мінімальних обертах 15%. Температури взагалі низькі, 33 градуси по радіатору великому, малий 24. Дросель 55 градусів, все в нормі. 500 Вт навантаження з продувкою знизу вверх, ніяких проблем, все чудово. Робота від акумулятора 1,7 кВт, 20 хвилин часу. Температури такі. Великий радіатор, найбільші температури 50 градусів, але бачимо, що у нас налаштовано 50 градусів і так регулятор тримає оберти і температури не виходять за ці межі. Дросель 78. Так як вентилятори працюють не на всю, дросель також охолоджується не ідеально, але непогано. Значить, лівий вентилятор зараз працює приблизно на 40%, так по шуму, мені здається. А правий, там де малий радіатор, мінімальні оберти 15%. Ну, загалом дуже тихо працює, по температурам класно. 20 хвилин. Збільшую навантаження. Значить, навантаження 3 кВт, 15 хвилин вже. Температури такого плану. Дросель гарячий, але радіатори, ну це взагалі клас. Вентилятори зараз не працюють навіть на, ну це відсотків на 50, напевно, великий, а малий на відсотків 40 може працює. Для дроселя тяжко, бо він погано охолоджується. Ця верхня частина, вона прогрівається досить сильно. В ідеалі тут зверху треба встановити якісь такі решітки, щоб повітря просто виходило наверх. А то виходить так, що ми продуваємо знизу вверх, і далі повітрю треба завернутися на бік і вийти сюди. Ну, це нелогічно. А якщо буде просто ця кришка знята або відпилена, то буде гарне охолодження. Класні температури. 3 кВт тримає без проблем. Нагадаю, що коли вентилятори продували зверху вниз, температури були 90 градусів і скидав потужність до 2,7 кВт. Дроселю тяжко, але я думаю, що він може працювати на таких температурах. Зараз спробую налаштувати таким чином, щоб при 40 градусах починали збільшуватись оберти вентилятора і на 60 завершувалися. Тобто були на 60 градусів максимальні оберти. Щоб як тут у нас 58, щоб це були вже максимальні оберти. І може це трошки зменшить температуру на дроселі. Так, навантаження 3 кВт і 40 Вт. 25 хвилин загальний тест. Температура на дроселі зменшилась. Я переналаштував 40 градусів початок збільшення обертів і до 20 градусів. Значить, зараз 52 градуси, тому оберти вентилятора, напевно, близько 60% від цього. А цей, може, відсотків 30%. На дросель вплинуло позитивно, його температура зменшилась, трансформатор також зменшилась температура. Такі цифри. Стосовно цієї панелі верхньої, я подумав, що, напевно, тут можна просто просверлити купу дірок якимось не дуже товстим свердлом, міліметра 3, наприклад, щоб туди не могло потрапити якесь сміття велике. І просто буде продуватись гарно ця панель. Не треба тут ніякі вентиляційні решітки, просто багато отворів. Ну а зараз такого плану. Ну, дросель все одно піднімається трохи температура, тому що він заключений цією панелью і тут він гріється досить суттєво. Панель все закриває і заваджає виходу повітря гарячого назовні. Але сам факт, що 3 кВт тягне взагалі без проблем, тільки дросель перегрівається і все. І вентилятори не працюють на повній швидкості. Шум є, але він не такий, як був, коли вентилятори працювали на всю швидкість. Вирішив зробити вентиляційні отвори зверху для кращого охолодження.
діаметр 5 мм. Якщо будете робити схожі отвори, то дивіться уважно, щоб не було ніякої стружки, заусениць, тому що все може відпасти і закоротить десь на платі. Так виглядає зверху, бачимо дросель, який найбільше нагрівається. І той дросель видно, чи то трансформатор. Вентилятори продувають наверх і повітря краще виходить догори. Зараз тестую без навантаження, холостий хід. 39 секунд. Подивимося, які будуть температури через годину, наприклад. Наскільки дросель буде нагріватись. Особливо цікаво. Збоку можна встановити на місце вентиляційні решітки без фільтрів. Вони суттєво потоку повітря не будуть заважати, але зовнішній вид буде краще. Ну, можна і так лишити. По бажанню. Пройшло 57 хвилин. Навантаження немає. Температури такі. Дросель 49 градусів. Транзистори 22-24. Все класно. Дросель, в принципі, також температура в холостому ходу зменшилась з 51, здається, до 49. Непоганий результат. Зверху відчувається трохи тепло на вентиляційній решітці, але не сильно. Вентилятори працюють на 15%. Температури незначні і немає чому підвищувати оберти. Значить, відразу даю максимальне навантаження, не буду тестувати ніякі 500 Вт, 1,7 кВт, даю 3 кВт і дивимося, які будуть температури. Так, навантаження 3,02 кВт, 25 хвилин. Такі температури. Дросель 87, радіатор великий 50, малий 42. Значить, виставлений зараз режим від 40 до 20 градусів збільшення. Тобто на 40 починаємо і на 60 закінчуємо. Значить, цей радіатор відсотків 60, напевно, працює, цей трошки більше 20, може 30%. І такі температури. Дросель все одно нагрівається, але це не так суттєво. Не 95 і не 100 градусів, 88, ну може до 90 він прогріється. Зверху відчувається, що звідси виходить тепло, активно, гаряче повітря, а по бокам не так вже виходить, але все одно виходить. Ну, в цілому мені результати подобаються. Хоч і 3 кВт навантаження, але температури не максимальні. Як були раніше, не 90 градусів, там не скидає потужність, класно працює. І ще є запас по вентиляторам, по швидкості, по обертам. Такі результати. Вимикаю навантаження. Поки є мережа, вирішив ще протестувати під час заряду. Тут 61 А відображає, тут 70, як ми і бачили. Температура MOSFET бачимо на БМС після тестування 45 градусів. В принципі, нічого критичного. Комірки і клеми також нормально. Струм 70 А. Подивимося, які будуть температури. Я включив таймер. Дросель також велика температура. Я пам'ятаю, під час заряду температура його велика. Подивимось. Значить, нам треба зарядити батарею з 30% до 100%. Ну, якщо буде мережа, скільки часу. Значить, зараз у нас з батареї лишилось 86 Ах. І нам треба зарядити до 280. Тобто 200 Ах треба зарядити. Заряд триває 2,5 години. Дані такі. Вже 94% заряд. По температурам дросель найбільше, 95 градусів. Транзистори ідеально. Малий радіатор взагалі холодний. Цей також нормально. Оберти не максимальні на цьому вентиляторі. Тут струм 62 А відображає. Загалом все нормально, я вважаю. Можна додати ще якийсь окремий вентилятор, щоб охолоджувати дроселя, але я думаю, то зайве. Нічого йому не буде, він може працювати при високих температурах. Хто боїться, може додати ще вентилятор. Або змінити температурний режим, щоб додати обертів на великому радіаторі, тому що зараз далеко не максимальні оберти, можна ще додати. Звісно, коли у нас повітря піднімається знизу вверх, дросель буде більше нагріватись, ніж коли зверху вниз. Тому що все повітря гаряче від транзисторів поступає до нього і нагріває його також. Але нехай гріється, нічого йому не буде. Ось там бачимо його котушку.
І ще хотів показати стосовно напруг і відсотку заряду. Бачимо 95% заряд. Балансування ще не почалось. У мене виставлено 3,45 вольт початок балансування. В принципі, комірки ще не розбігаються, все нормально. Далі там може буде трошки відхилення. Бачимо, що при 3,45 вольт, в принципі, вже буде там 97% заряд батареї, напевно. І хто хоче трошки батареї поберегти, може виставляти напругу блок заряду 3,45. Це буде цілком нормальна напруга. Але балансування тоді треба починати десь при 3,42 вольти, наприклад. І буфер 3,40 або 3,38. Ось такі цифри. Температура мосфетів 33 на ЖК БМС. Значить, стосовно фільтрів, ці фільтри стандартні, вони такі, бачите, пористі. І коли через них втягується повітря вентиляторами, вони його пропускають досить добре. Не перешкоджають потоку повітря. Можна такого плану встановити фільтри, можна не встановлювати. Якщо вже тут зроблені отвори, то в принципі і сюди пилюка може потрапляти всередину, але, звісно, вентилятори будуть її сильніше нагнітати. Тому такий варіант. Хто хоче, може встановити додаткові фільтри. Я, напевно, не буду. Мені, в принципі, не складно зняти кришку і продути його там раз на рік, може компресором, або навіть і не знімати через ці отвори, продути компресором, також буде нормально. Ці платки я ще не встановлював в корпус, може з ними ще будуть якісь експерименти, але в принципі можна одягнути на них просто термоусадку, вони не нагріваються взагалі, і розмістити десь в корпусі, закріпити стяжкою до якогось дроту і буде все нормально. Бачимо, температура вже зменшується, струм зменшується і відповідно температури також. Чуємо, як зменшуються оберти. Повітряна тривога, нічого незвичайного. Все, бачимо 9 ампер. Блок заряд завершився, далі флотінг, буферний режим. Температури зменшуються, дросель також, оберти вже набагато менші, ніж були. Таке допрацювання дає можливість нам майже завжди працювати на мінімальних обертах вентиляторів, коли це робота в режимі байпасу або невеликі потужності на виході, там 500 Вт, 1000, 1500 від акумулятора, то взагалі нагрів буде мінімальний. В режимі заряду нагрів досить суттєвий і вентилятори будуть працювати відсотків на 60, оцей лівий вентилятор правий буде мінімальний оберт мати. Тому це в будь-якому випадку корисне допрацювання системи охолодження і всім раджу. Це, напевно, стосується не тільки цього інвертора, а взагалі цього виробника, цього заводу і багатьох інших. Я думаю, там також може бути схожа система охолодження без регулювання в залежності від температури. Напевно, все по системі охолодження. Дякую за перегляд. Гарного дня!